середини 18-го до початку 19-го століття, орієнтовно 1750-1820 роки, у Західній Європі, а потім і в Росії, радикальна зміна поглядів на світ. Перегляд соціальних цінностей і правил поведінки отримують відображення в музичному мистецтві, яке називають класицизмом. Музичний класицизм не без підстав вважається стилем, а не просто епохою, як бароко. Твори композиторів цього історичного етапу відрізняє яскраво виражене художня єдність тем, образів, мови, форми. Саме в цей час у західноєвропейській музиці складаються зразкові для всієї подальшої історії структури сонати і симфонії, а в театрі формується психологічна драма. Іноді класицизм називають також музичним напрямком, напевно, в силу того, що при єдності принципів і способів відображення художньої дійсності надзвичайно виразно виражається феномен індивідуальності композитора. Найвідоміші представники музичного класицизму – Гайдн, Моцарт, Бетховен. Для освіченого слухача з культивованим слухом невловимо і разом з тим недвозначно помітні. У кожного з них своя неповторна доля. Яскрава особистість визначає унікальний стиль, який цілком можливо простежити і пояснити. Музичне життя Європи в епоху класицизму – це поява перших публічних концертів, створення у столицях та в великих містах музичних товариств і оркестрів. Оркестри характеризувалися розширеним складом. З них вилучили орган і клавесин, зате збільшили групи духових інструментів, зокрема додали кларнет з його м'яким тембром звучання. У придворному ритуалі значне місце займала музика для дозвілля. Касації – інструментальний ансамблевий твір типу сюїти для виконання просто неба. Дивертисменти, серенади звучали під час трапез, прогулянок парком, катання на воді. Інтенсивно розвивалося любительське камерне музикування. Вельможі й аристократи, отримавши модну на той час музичну освіту, охоче грали в невеликих інструментальних колективах. Саме в цьому середовищі сформувався один із найважливіших жанрів класицизму – струнний квартет, який за глибиною і актуальністю образів, багатством музичної канви та побудовою форми спроможний змагатися із симфонією. Друга половина XVIII століття – час реформаторських змін в опері. Інструментальну музику класицизму просто неможливо зрозуміти поза контекстом цього жанру. Вони пов'язані передусім з іменами Глюка і Моцарта. Перший зробив з концертної вистави, якою була опера «Сірія», справжню музичну драму. Другий перетворив комедію з неоригінальними поворотами сюжету на динамічну виставу, психологічно різноманітними живими персонажами. Цікаво знати, Крістоф Вілібальд Глюк – німецький представник музичного класицизму, автор 107 опер, різнобічно обдарований музикант. Грав на багатьох інструментах, співав, добре знав особливості балетного мистецтва, був видатним оперним диригентом. Опера «Орфея та Євридіка» стала маніфестом нового театру. В ній композитор відмовився від арії «Да Капо» і підсилив роль оркестру, пов'язавши характер музики зі змістом твору. Міф об Орфеї родився в Древній Греції. Он повествует о том, как этот прекрасный мир вдруг покинула музыка, потому что смолкла лира величайшего музыканта.
Легендарная история любви Орфея и Евридики стала вечной темой, вдохновляющей композиторов разных эпох на покорение музыкального Олимпа. Сегодня программа «Абсолютный слух» расскажет о судьбе Орфея в европейской музыке. История о том, как Орфей, безутешный певец, потеряв свою Евридику, спустился за любимой в подземное мрачное царство Аида, пришла к нам из Древней Греции. Этот миф – гимн любви и великой силе музыкального искусства. Поэтому неудивительно, что на сюжет об Орфее и Евридике в истории классической музыки написано более 300 произведений. Древнегреческий миф об Орфее. На его сюжет Кристоф Виллибальд Глюк, великий реформатор оперы, создал свою версию Орфея и Евридики. Его опера совершила очередной переворот в истории музыки. Глюк был уверен, что только единство музыки и слова может вызвать самые сильные чувства. Он отказался в опере от услуг клавесина, обычно сопровождавшего речитативные сцены, и усилил роль оркестра, который теперь не покидал певцов. Оркестровые эпизоды, танцы фурий, сцены в Элизиуме стали участниками драматического действия. От певцов композитор требовал глубокого актерского проживания роли. Он даже настоял на том, чтобы знаменитый кастрат Гуадани, который пел сложную виртуозную партию Орфея, брал специальные уроки драматического мастерства. В партитуре оперы Глюк оставил загадку, отчего скорбная ария «Прощание Орфея с Эвридикой» написана в светлой мажорной тональности. Этот вопрос музыканты и слушатели задают уже 250 лет. Некоторые полагают, что Глюк написал для Гуадани музыку в эффектном мажоре, чтобы не лишить знаменитого солиста шумных аплодисментов. Возможно и так. Но гораздо больше похоже на истину, что античную скорбь Глюк понимал как возвышенное чувство, обращенное к свету и свободное от слез. Именно об этом говорят и прекрасные мраморные античные статуи, изображающие страдания. Вновь изменился и трагический финал мифа. Глюк и его знаменитый либретист Раньеро де Кальцабиджи воскресили Евридику. Вместе с Орфеем и Амуром она возносит хвалу любви и искусству, победившему смерть. Великий Глюк создал несколько версий своей оперы, которые через 100 лет оказались в архиве Парижской консерватории. Оперна реформа Глюка вплинула на подальший розвиток даного жанру. Класичним зразком нового типу комічної опери є «Служниця пані» італійського композитора Берголезі, який прожив усього 26 років, але прославив неаполітанську оперну школу. Естафету Берголезі в останній третині сторіччя підхопив іще один знаменитий неаполітанець – Чимароза, автор понад 70 опер. Його найкраще творіння – опера «Таємний шлюб» витримала понад 100 постановок, і сьогодні є окрасою сцен багатьох театрів світу.